Десятки громадян вийшли на мітинг до стін Служби безпеки України у столиці. Вони вимагали покарати винних в Іловайській трагедії. Ініціатори акції переконані, що цієї трагедії можна було б уникнути, якби не державна зрада. Що саме вимагали мітингарі та чи вдалося їм поспілкуватися з посадовцями СБУ, дізнавався наш Владислав Любченко. Учасники мітингу зранку збираються біля стін Служби безпеки України. Головна вимога – завершити розслідування щодо Іловайської трагедії та покарати винних. Координатор акції Михайло Корольов переконаний, загибель захисників України під Іловайськом у 2014 році не була випадковою. Іловайський котел – це організована була акція, совместная операция войск Российской Федерации и изменников Родины. Батальоны, которые подчинялись конкретно заступнику губернатора Днепропетровской области Корбану, эти батальоны были уничтожены. Как бы, порядка 500 человек, это вместе с точной данной 366 человек. Но если считать с без вести пропавшими, то где-то около 500 человек, плюс более 300 было ранятых, более 300 было взято в плен и сотни ранены и искалечены. Ініціатори акції вимагають зустрічі з головою Служби безпеки України Іваном Бакановим. Хочуть йому передати нові матеріали щодо трагедії, а також фільм розслідування про зрадників. Ми вирішили зняти фільм, значить, і матеріали я лично збирав, це аналітична робота із відкритих істочників. Факт номер один, перше, тобто Корбан організував ці батальйони, тобто це його була ідея організувати ці батальйони, це перший факт. Тобто другий факт, тобто якщо він був, скажімо так, якщо Корбан був патріотом родини, да, тобто у нього 4 сына на тот момент, было 4 сына. То есть ни один из его детей не записался в добровольцы, ни один. То есть это говорит о том, что как бы, ну, он такой патриот, ну, непонятно какой. За словами Михайла Корольова, організатори Іловайської трагедії зібрали командирів українських батальйонів, пообіцяли їм винагороду за те, що вони будуть звільняти місто і надали неточну інформацію. Також активіст вважає, що генерал-полковник Руслан Хомчак не мав права командувати військовими під час операції. Нашими батальйонами командував Хомчак. Він юридично не мав взагалі прав ними командувати, тому що батальйони АТО підчинялись тільки Міністерству внутрішніх справ юридично і тільки підчинялись Корбану напрямую заступнику губернатора. Тобто Хомчак не мав права, він воєнний чоловік, він мог давати прикази тільки воєнним людям. Винними у трагедії також називають діючого міського голову Дніпра Бориса Філатова та політика Геннадія Корбана. Акція тривала кілька годин. Наприкінці акції до учасників вийшов співробітник СБУ. Він взяв усі матеріали і пообіцяв їх зареєструвати. Подача заявлення немножко другое. Ви хочете, щоб я вам здав? Я б вам пропонував це зробити. Давайте я здам. Активісти кажуть, що чекатимуть реакції від СБУ і обіцяють зробити все можливе, щоб завершити розслідування та притягнути винних в Іловайській трагедії до відповідальності. Владислав Любченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».